Книги та мистецтво нерозривно пов'язані. Арт-проект «Книга» вкотре зібрав разом митців. За мету поставили ціль популяризувати живопис і читання серед українців. Красиві, легендарні та екстравагантні гості зібралися на виставці художніх робіт. Вона увібрала в себе більше 30 інсталяцій та картин. Учасниця арт-проєкту Ніна розповідає, чим більше читає митець, тим легше йому орієнтуватися в культурному просторі. Книга – це, прежде всего, вдохновення, образування. Без книг невозможна моя життя. І це культура переворачування страниць, вдихання цих запахів і відповідей на питання. В этом проекте я представляю работу, которая называется «Цветок моей страсти», «Квитка моей пристрасти». Она находится на самом верху, на 5-м этаже. Это видеоинсталляция, в которой я рассказываю, вещаю изнутри цветка и читаю свой артбук. Один из благородных камней – гранит и кварцит. Найміцніший камінь і своєї природи. Сама виставка почалась з екскурсії та історії локації, де влаштували подію. Для заходу обрали будівлю Золотих воріт. Арт-проєкт «Книга» покликаний залучити якомога більше нових учасників до українського мистецтва, зазначає Аліса Нанавова. На жаль, сьогодні у нас не вистачає часу на книги, на сучасне мистецтво, на відвідування музеїв, галерей. І місія цього проєкту – це звернути увагу на ці важливі напрямки. І знаєте, як казав Бредбері, є гріх гірше за зжигання книги. Це не читати книгу. І ми б хотіли трошки змінити ситуацію на сьогоднішній день. Українська художниця Ксенія Гнилицька признається, літератури в її житті дуже мало. В дитинстві було добре прогулювати в бібліотеках. А зараз, на жаль, маючи двох дітей, я дуже мало читаю, дуже важко сконцентруватись на чомусь, бо ти постійно така клаптикова увага. На виставці Ксенія презентувала неординарну інсталяцію з 4 книг. Така собі еволюція Конституції України. Щоб вижити. Це продовження серії про документи і те, що вони з шамоту. Це така вогнетривка глина, але тим не менш це матеріал, який руйнується. Це про те, що про крихкість якусь і тимчасовість документів. На 5 поверхах розмістили по 3-4 об'єкти. Щоб роздивитися їх унікальність, потрібно на кожну витратити по 30 хвилин. Особисто мене вразили картина в темних кольорах та стильна скульптура руки, яка тримає книгу. Долучитися до проєкту вирішив і музичний гурт «Алібі». Це, власне, ще не все встигли подивитися, але щось почули вже, побачили. І місце, яке, звичайно, обрали, просто якесь магічне, така сильна енергетика. Воно просто, я думаю, що тут вже, коли опиняєшся тут, а ще й бачиш якісь цікаві експонати, вже якось культурно і духовно збагачуєшся. Наразі за нами, за нашою спиною зараз є інсталяція. Така, вона, звичайно, присвячена літературі, це художні, які переосмислюють літературу, це є основним якимось сюжетом і їх бачення, як потрібно привертати увагу для того, щоб ми читали. І література, справді, для мене, ну, це взагалі особлива тема. Цей незвичний об'єкт – творчість молодої авторки Надії Харт. Що спонукає вас? Знаєте, я страшенно люблю читати, особливо паперові книжки, це... А для мене це певний такий новий вимір, так, куди я можу потрапити після якихось складних буднів, якихось своїх проблем. Тобто книга для мене – це дуже важлива частина життя. Надія відкрила нам завісу програми відбору митців. А у художників є таке поняття, як open call, тобто відкритий дзвінок, можна так перекласти, який означає щось типу кастингу для художників, де відбирають їх твори для певної виставки. Місяць.
арт-проект «Книга» планує вийти на міжнародний рівень. Я би найперше хотіла зазначити, що мене вразило не стільки конкретні роботи художників, скільки загалом актуалізація простору Золотих воріт в центрі Києва, як місця, де може відбуватись виставка. А мені сподобались роботи Романа Михайлова і також Євгенія Коршунова. Саме цей факт, що книга, яка поєднується з мистецтвом, це така, знаєте, як прогалина. Тобто є книга, яка абсолютно найцікавіший дає досвід, коли ти можеш мріяти, ти можеш собі будувати оцю картинку в голові, як фільммейкер якийсь, так? І коли є картина, коли є візуалізація, так? І це поєднання, мені здається, що це дуже круто. Проєкт є унікальним і неймовірно потрібним, адже він не тільки дає можливість художникам та митцям показати себе, але й збагатитися духовно всім охочим. Наталія Чинталян, Микита Шевцов. Правда тут лайф.